На полігоні твердих побутових відходів відбулася депутатська комісія. На футбольному полі зустрілись «Агробізнес» та «Миколаїв». Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні на полігоні твердих побутових відходів депутати Миколаївської міської ради разом з керівництвом комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», керівництвом департаменту житлово-комунального господарства провели виїзне засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. З 9 членів комісії на полігон приїхало двоє – Олексій Лепішев та Олександр Гусєв. Вирішували, як далі працюватиме сміттєзвалище. Голова комісії житлово-комунального господарства Олексій Лепішев розповів, які питання після сьогоднішньої зустрічі виноситимуть на розгляд профільної комісії ЖКГ, що відбудеться 7 травня. Було прийнято рішення, перше, недопущення на територію посторонніх. Прийнято рішення недопущення на територію сторонніх осіб, контроль, збільшення освітлювальних приладів, збільшення постів охорони на території, також відеоспостереження з подальшою можливістю трансляції в онлайн. Крім цього, розробка найближчим часом і можливість фінансування лінії твердих побутових відходів. Від серця до серця благодійний концерт з такою назвою відбувся в Каштановому сквері. Цьогорічна акція наближається до завершення. Захід розпочався о 12:10. Виступали музиканти та хореографи. Тетяна Медвідь, жителька Миколаєва, прийшла до Каштанового скверу разом з подругою. Участь у акції взяла вперше. Я вважаю, треба робити добро і допомагати хворим дітям. Все залежить від нас. Хотілося, щоб було більше залучених людей, але все добре, все гарно, всім доброго настрою. Катерина Кондюк прийшла на концерт разом з чоловіком та дочкою. Каже, вірить, що пожертвовані гроші витрачаються за призначенням. Про цю акцію ми вже знаємо з моїм чоловіком багато років. Вона проходить кожен рік. Ще з студентських років, я пам'ятаю, завжди в цей час, в травні місяці, завжди проходить ця акція. Я не знаю, на чомусь я довіряю ці акції, тим паче, що це про дітей, це про допомогу дітям. І я долучала до цієї акції, ще коли не була навіть матір'ю, тепер в мене вже двоє дітей. Я знаю, що таке діти, що таке дитяче здоров'я. І є такі діти, котрим нема кому допомогти, і хочеться їм допомогти якнайбільше. Благодійна акція «Серце до серця» відбувається 14 років поспіль у всіх регіонах України. Протягом минулого року на Миколаївщині люди пожертвували 109 818 гривень 17 копійок. Ми збираємо кошти по всім регіонам, по всій області, по місту, різним вузам, школам. Кошти на закупівлю медичного обладнання в обласну дитячу лікарню. Тобто ми спрацюємо лише з обласною дитячою лікарнею, ми або закуповуємо якісь її відділення. Минулого року ми закуповували відділення для слуху, позаминулого для офтальмологічне відділення, а цього року ми закуповуємо в кардіологічне відділення для закупівлі обладнання для цього відділення. Збір грошей ще триває. У нас майже 100 волонтерів зараз по всьому місту курсують, по всім районам, для того, щоб збирати кошти. І потім у нас буде такий великий фінальний підрахунок, скільки ми зібрали по місту, скільки ми зібрали по області Миколаївській, і потім по всій Україні. І десь приблизно через місяця півтора-два, ми вже будемо знати, на яке місце по всій Україні ми посіли, скільки коштів зібрали. І сьогодні всі волонтери ходять зі скриньками, розповідають про акції, клеять сердечка тим, хто закинув у нашу скриньку кошти. Концерт тривав до 15-ї години. Протягом заходу волонтери зібрали 4 348 гривень 20 копійок. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Погіршення погодних умов триватиме до 10 травня, каже провідний синоптик Миколаївського обласного метеорологічного центру Роман Мурмило.
Зараз Миколаївщина знаходиться в сфері атмосферних фронтів, пов'язаних з циклоном. Сам циклон заходить з боку Балкан і просувається на територію України. Найближчими днями ми будемо знаходитися під впливом цих атмосферних фронтів. Тому переважно в денні години ми будемо спостерігати грози, дощі і шквалисте посилення вітру. Температурний фон буде такий 9-12 градусів вночі і 18-20 в день. Така погода збережеться до 10-го числа. Після 11-го характер погоди трошки зміниться. В якому плані? Кількість опадів і явищ, їх ймовірність знизиться. У 24-му турі чемпіонату України серед команд першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв у місті Волочиськ Хмельницької області з місцевим агробізнесом. Першу спробу відкрити рахунок у матчі здійснили футболісти агробізнесу. На 8-й хвилині півзахисник Євген Чепурненко зі штрафного пробив вище воріт. Через 5 хвилин півзахисник господарів Віталій Груша був перший на підборі у центрі карного майданчику, але його удар з 10 метрів відбив голкіпер Миколаєва Денис Старченко. Першим на добиванні був форвард команди з Волочиська Богдан Семенець та пробив повз ворота. На 25-й хвилині миколаївці розіграли контратаку. Вінгер гостей Сергій Кравченко виконав навісну передачу, а центрфорду Владиславу Войцеховському не завадили пробити головою. М'яч влучив у стійку воріт. До перерви команди так і не відзначились результативними діями. На 46-й хвилині гості розіграли багатоходову комбінацію, яку завершив ударом зовнішньою стороною стопи Андрій Ковальов. Але капітан влучив у поперечину, а захисники господарів вибили м'яч на кутовий. З цього стандарту Корабели і відкрили рахунок. Центральний захисник Богдан Кушніренко випередив суперників і замкнув подачу точним ударом. 0-1 на користь миколаївців. На 60-й хвилині Андрій Ковальов міг подвоїти перевагу гостей, але його удар відбив голкіпер Євген Панченко. За 4 хвилини до завершення основного часу захисник господарів Ігор Курило, який на 80-й хвилині вийшов на заміну, також після подачі з кутового зрівняв рахунок. Підсумок матчу – нічия 1-1. Я думаю, що хороший матч вийшов сьогодні, особливо перший тайм. Такий агресивний з нашої сторони. Я думаю, що гарний матч сьогодні вийшов. Особливо перший тайм, такий агресивний з нашого боку. І дуже багато моментів і ситуацій створили для взяття воріт. На жаль, не змогли забити. Але, тим не менш, дозволили кілька створити таких ситуацій, коли агробізнес теж міг нам забивати у першому таймі. Другий тайм зовсім по-іншому вийшов. Ми швидкий гол забили. І, можна так сказати, контролювали хід матчу. Грали за рахунком, хоча теж змушували суперника помилятися на своїй половині поля. І багато атакували ми за рахунок цих помилок. Звичайно, прикро, що втратили 2 очки. Незважаючи на встановлені Федерацією футболу України правила про обов'язкові післяматчеві прес-конференції, на камеру тренера агробізнесу Андрій Донець коментувати гру відмовився. Миколаїв залишився на 9-му місці, команда набрала 33 очки, агробізнес передостанній з 14 балами. У наступному турі 11 травня Миколаїв прийматиме Луцьку-Волинь, агробізнес у Винниках зіграє з місцевим рухом. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!